Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 січня. Сьогодні у випуску. Бути напоготові. Створити і поповнити матеріальний резерв міст, районів і ОТГ вимагає очільник області. Близько 200 камер зовнішнього спостереження планують встановити у Сумах. Щедрували, каталися на конях та ліпили вареники. У Недригайлові святкували Маланку. Чи стало менше отримувачів субсидій після зростання мінімальної зарплати? Скільки на Сумщині підприємств-боржників? Чи готові міста і райони до ліквідації надзвичайних ситуацій? Та чого навчив посадовців буревій влітку минулого року? Такими були основні питання обласної апаратної наради. Після зимових новорічних канікул за парти дехто зі школярів вийшов на навчання 9 січня, але більшість повернулася до занять цього тижня. Температурний режим в усіх навчальних закладах, зазначає директор обласного департаменту освіти, відповідає нормі. Температурний режим відповідає санітарним нормам, також за тією інформацією, якою було надано. Все добре, значить, відповідає класи, це 17-20 градусів, майстерні 16-18, спортивні зали 15-17, роздягальні 19-23, спальні 18-20. У жовтні минулого року очільник області дав доручення керівникам міст та районів передбачити матеріальний резерв на випадок надзвичайних ситуацій. Зі слів директора департаменту цивільного захисту, найнижчі показники мають Суми, Серединобудський, Шосткинський та Недригайлівський райони. Хочу зазначити, Олександр, що у нас на даний час відсутній взагалі матеріальний резерв в об'єднаних територіальних громадах. Вони тільки зараз щойно створені. У них ще не у всіх визначені фахівці, які відповідають за цей напрямок роботи. І тобто питання, яке зараз є нагальне таке для тим паче нашої території, для цього часу, це створення матеріальних резервів. І це показав той буревій, коли пройшло у нас 1 і 15 липня цього року. На скайп-зв'язок виходить голова Серединобудської райдержадміністрації. За його словами, цьогорічний матеріальний резерв складає 212 тисяч гривень. Про ситуацію в обласному центрі доповідає заступник мера. Значить, виділено на 2018 рік, у нас 453 тисячі 400 гривень. І також новий графік накопичення матеріального резерву на 2018 рік буде в лютому місяці затверджений виконавчим комітетом. У Шосткинському районі матеріальний резерв порівняно з 2017 роком збільшили в 5 разів. Він налічує 900 тисяч гривень. Окрім того, внесли зміни до програми цивільного захисту і почали акумулювати запаси матеріалів. Закупили шифер, є в наявності доска, брус. До речі, закуплена система оповіщення населення за 40 тисяч. І збільшили обсяг резервного фонду в порівнянні із 17-м роком в 5 разів. Порівнюючи Суми і Шосткинський район, губернатор називає матеріальний резерв обласного центру недостатнім і дає нове доручення керівникам міст, районів та об'єднаних громад. До 1 травня цього року забезпечити поповнення наявного матеріального резерву у себе на місцях. Олександр Миколаївич, мило, що попрошу особисто мені доповісти з цього приводу до 15 травня цього року. Заборгованість по заробітній платі на 34 підприємствах, організаціях і установах області у 2018 році сягає 118 мільйонів гривень. А це на 15,6 мільйона гривень більше, ніж торік. Натомість зменшилась кількість підприємств-боржників. Майже 95% від загальної суми боргу в області. Це фактично у нас тягне два підприємства. Це ВАТ СМПО і ВАТ Селмі. Якщо ВАТ СНПО – це 77 мільйонів, то ВАТ Селмі – 25,5 мільйонів гривень. Далі у нас йдуть Конотопський механічний завод Харківського державного авіаційного виробничого підприємства – 5,3 мільйона гривень. ТОВ «Машсервіс» – 1,3 мільйона гривень. ІКП «Шосткинський казенний завод «Зірка» – 2,1 мільйон гривень. Сумське НВО. Я нещодавно зустрічався з керівництвом заводу. Не отримала внутрішніх замовлень, те, що зусиллями самого підприємства, те, що де в чому допомогла обласна адміністрація,
на рівні, в тому числі, зв'язків з посольствами країн колишнього Радянського Союзу. Є замовлення, той же Узбекистан, які виконуються, Іран з заводом. Але мушу констатувати, що на цей час НАК «Нафтогаз України» не робить реальних кроків, а говорить лише про обіцянки для Сумського НВО. Прошу, Олександр Олексійович, направити листа особисто пану Коболєву з тим, щоб не було блокування участі нашого підприємства в тендерах і врахували в тому числі доручення президента, які були з цього приводу. Невирішеним питанням залишається погашення боргу на комунальних підприємствах Сум. Найбільшим боржником серед них є КП «Сумжитло», яке оголошене банкрутом. Щодо отримувачів субсидій, то з підвищенням мінімальної зарплати до 3723 гривень їх кількість не зменшилась, а навпаки зросла з 66 до 70%. При цьому нарахування компенсацій за комуналку скоротили на 81 мільйон гривень. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. До снігопаду готові. На апаратній нараді мер Сум змусив ЖЕКи публічно оголосити про свою готовність прибирати сніг та посипати доріжки. Також посадовці говорили про економію на теплі, встановлення камер відеоспостереження, ремонт тролейбусів та гербіциди, що зберігаються на околиці міста і становлять потенційну небезпеку. Міський голова розпочинає нараду з теми гербіцидів, які зберігаються на території ліквідованого сільськогосподарського підприємства «Тепличний». Територія, на якій знаходяться хімікати, не належить міській раді, але мерія готова обговорювати із обласною владою питання щодо утилізації речовин. Ми сьогодні по гербіцидам створюємо комісію, в яку повинні війти представники виконавчого комітету наших структурних підрозділів, обов'язково депутати міської ради, депутати обласної ради і представники структурних підрозділів відповідних обласної адміністрації. Ми не можемо осторонь цієї проблеми знаходитись. Якщо обласна адміністрація готова виділити кошти, ми провели зараз перемовини з Сумихімпром. Вони шукають можливості розташування на своїй території даних відходів. Сьогодні ми, я думаю, відповідь отримаємо. Снігопад, який обіцяють синоптики, вже цього тижня не має стати несподіванкою для комунальних підприємств та ЖЕКів, попереджає мер. Дійсно, ми очікуємо снігопади десь на 5 днів, і це буде з середи. Тому я прошу, щоб це було не було несподіванкою. Це стосується не тільки доріг, а і тротуарів, і прибудинкових територій. Керівники ЖЕКів публічно заявляють про готовність прибирати сніг та посипати територію соляною сумішю. Сумчани повинні мати можливість заощаджувати на теплі. Цього вимагає від тепловиків міський голова. А також і мешканці сьогодні мали можливість регулювати і менше сплачувати за рахунок того, що у них є лічильники і можна його відрегулювати. Зрозуміло, що якщо цей процес буде безконтрольний, то буде розбалансировка. Надіжда Григорівна, це ваші проблеми. Ви сьогодні повністю, у вас договір з нами. Ми хочемо від вас, щоб у вас було якісне надання послуги теплопостачання. І я прошу регулювання взяти це під контроль. Посміхніться, вас знімають. Цього року в обласному центрі планується встановити близько 200 камер зовнішнього спостереження. По наших школах, дитячих садочках близько 60 камер, 70, якщо буде все добре. А по дорожній інфраструктурі приблизно 900 камер, я думаю. Тобто 170 камер з'явиться десь, так? В минулому році встановили вперше 35. Тобто до 200 камер у нас такого місця. От треба встановлювати камери, іншого шляху немає, як тотальний контроль за повним пересуванням по нашому місту. Хай ображаються, не ображаються люди, що будемо заглядати навіть в усі місця. Спалаху кору у Сумах немає, заспокоюють городян в міському відділі охорони здоров'я. Ми моніторимо ситуацію по місту, випадків на захворювання на кір не зареєстровано, бо вакцини є в наявності в лікувальних закладах, тому якщо є необхідність ущеплення, всі можуть це зробити. І госпітальна база хворих на кір визначена 4-ту міську лікарню. Щонайменше 3 тролейбуси вимагає капітально відремонтувати цього року міський голова. Фінансуватися роботи будуть за рахунок вільного залишку минулорічного бюджету. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ.
5 ОТГ на Сумщині мають затверджені стратегії розвитку на найближчі 3 роки. Над документами працювали спільно з фахівцями Центру розвитку місцевого самоврядування. Тепер кожна громада знає свої сильні сторони і має дороговказ. Перший крок, який зробили об'єднані територіальні громади, створили власні стратегії. Бо впевнені, це саме той механізм планування, який в перспективі гарантує розвиток будь-якої громади. Розроблювали і створювали документ за допомогою спеціалістів Сумського центру розвитку місцевого самоврядування. Півроку знадобилося кожній громаді, аби визначити свої сильні сторони. Це є фактично, як у людини є паспорт, так само у громад має бути стратегія. Стратегія важлива не тільки для того, щоб планувати власний розвиток. Це, так би мовити, концентроване бачення себе в певному часовому відрізку, тобто, грубо кажучи, в майбутньому. Стратегії важливі, перш за все, для інвесторів. Тому що інвестори мають бачити, які пріоритети, в що вони хочуть вкладатися. Не громада шукає, громада теж шукає інвесторів, але для інвестора це певна запорука і гарантія того, що цей напрям буде продовжуватися далі. Громада без стратегії виглядає як людина, яка не знає, ким вона хоче стати в майбутньому. На старті громади мають схожі проблеми, говорять фахівці. Незадовільний стан доріг, нестача кадрів, низька активність населення. Втім, якщо стати на шлях згуртованості та розумного розвитку, не за горами позитивний ефект від реформ. Стосовно наших показників по цілому по області, то за останніми там статистичними даними Мінрегіону публікувалися в засобах масової інформації дані. Ми все ще поки що входимо в десятку областей України по якості реформи. Саме там враховані різні критерії, але ми все ще в десятці, але погано, що ми потихеньку рухаємося вниз. Тобто нам вже трошки не вистачає тієї інтенсивності, яка була у минулі 2 роки. Вже треба потихеньку переходити до самостійності і до відповідальності. Я би хотів би апелювати передусім до керівників громад, щоб в цьому році, я хочу побажати всім успіхів у цьому новому році, щоб в цьому новому році, щоб у вас було більше ідей, більше проєктів і щоб було чим похвалитися перед жителями громади через рік. Свої перші ідеї в затверджених стратегіях презентують керівники. Миропільська ОТГ робить акцент на рекультивації старих садів, легалізації та відновленні крейдяних кар'єрів, залучення інвестора для створення тваринницької ферми. Перспективи розвитку громада бачить в реалізації свого потенціалу як української Швейцарії. Боромлянська громада – майбутня полунична столиця області. А Краснопільська хоче бачити свій центр не селищем міського типу, а містом. Якщо говорити в цілому про пріоритети, то я б серед них, в нас 4 головні, я б серед них, звичайно, назвав це розбудова старостинських округів, це розбудова Краснопілля як центру громади, це покращення надання муніципальних послуг. Ми теж хочемо бачити себе як територію з комфортними умовами проживання, саме Краснопілля як таке середнє містечко. Ну і, звичайно, використовуючи фактор тому, що ми є наближені до обласного центру і з такою теж зоною активного відпочинку. Хотінська ОТГ, згідно із затвердженою стратегією, позиціонує себе як громада, яка вибудовує партнерські відносини з бізнесом, максимально підтримує підприємницькі ініціативи на своїй території. Ми бачимо, в першу чергу, це як громада, яка працює. Ми всі зараз будемо працювати, ми створюємо потужне. Я сьогодні бачу перспективу в громаді, яка вміє заробляти кошти. Все, оце крапка. Ми створюємо потужне комунальне підприємство, яке буде не тільки надавати послуги, а й заробляти кошти для нашої громади. Тому що ми реально розуміємо, 2-3 роки і кончаться всі ці надходження, інвестиції, європейські, державні і так далі. На рівні області обіцяють першочергову підтримку тим, хто вже має затверджену стратегію. Бонуси в тому, що у нас є програма прийнята по співробітництву територіальних громад. Це великий теж бонус новим громадам, не громадам, які мають стратегію, тому що вони будуть мати таку можливість об'єднати зусилля, отримати кошти обласного бюджету і знову ж таки працювати в розрізі своїх стратегій. Робота над написанням стратегії розвитку здійснювалася за підтримки програми «ЮЛІД» з Європою та Мінрегіону. У першому півріччі 2018 року Сумський центр розвитку місцевого самоврядування планує розробити стратегії розвитку ще 4 громад. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Щоб розвідка була ефективною і армія не знала втрат. Сумські благодійники передали безпілотний літальний апарат бійцям 15-го батальйону 58-ї мотопіхотної бригади. Як саме він допомагатиме атовцям, військові показали на полігоні у Стецьківці.
На квадрокоптер вартістю понад 80 тисяч гривень кошти збирали усім миром. Через бюрократичні перепони, говорять волонтери, гроші не вдалося виділити з міського і обласного бюджетів. Депутати проголосували, була виділена субвенція на 58-му бригаду, але сталася така штука, що якщо на озброєнні не стоїть щось, то його придбувати не можна. Тобто ці гроші наприкінці минулого року повернулися до бюджету, але потреба не зникла. Тому довелося шукати інші можливості для допомоги військовим. Волонтери і обласна влада звернулись до місцевих підприємців-аграріїв. Відгукнулися на наше прохання допомоги волонтери і підприємці, які працюють на території, які зрозуміють, що для в тому числі захисту інвестицій, для того, щоб відчували себе впевнено на території області, треба допомагати Збройним силам. І такий невеличкий крок, який підкреслює нашу співпрацю, те, що ми єдині, і армія, волонтери, народ, бізнес і влада. Думаю, що ми і далі будемо рухатися в цьому напрямку. Попри те, що квадрокоптер має цивільне призначення, військові не приховують емоцій. Адже безпілотник, який з повітря виявляє позиції противника, насправді рятує життя бійців. Потужний інструмент розвідки, який допомагає вскрити систему противника і попередити непередбачувані втрати серед нашого особового складу. Зазвичай вони досить довго можуть перебувати в повітрі, достатньо як і для розвідки, так і якщо буде використана з нашого боку у відповідь якась зброя, то допомагає коректувати вогонь, тобто більш точно влучати в противника. Розвідники 15-го батальйону одразу ж перевіряють можливості новенького безпілотника на Стецьківському полігоні, адже після цих випробувань подарунок доправлять у зону АТО. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Житель Румен облаштував на болоті намет з підручних матеріалів, де виготовляв та вживав наркотики. Втім, правоохоронці знайшли порушника і в чагарниках. Подробиці – далі. Патрулюючи мікрорайон у Ромнах, поліцейські помітили трьох чоловіків у саморобному наметі. Всередині правоохоронці знайшли приладдя та сировину для виготовлення наркотиків. Було виявлено близько 10 літрів рідини з різким запахом ацетону бурого кольору, яка може бути також наркотичним засобом опій ацетиленовий. По даному факту відкрито кримінальне провадження і призначено експертизу, на яку направлено всі вилучені речові докази. Один із затриманих зізнався, є наркозалежним і приходить сюди із знайомими. Знав, що тут халабуда, із-за того, що дома не создавав, не сусідям собі лишніх проблем, лишніх вопросів. Сам собі прийшов порішати свої потребності фізичні. Тому що в дурці мені ніхрена зробити, допомогти не можуть, коротше, наші. Гроші. Такі деньги не платили. 36-річного жителя Ромен і раніше притягали до відповідальності за вживання та зберігання наркотиків. Цього разу йому загрожує до 5 років позбавлення волі. За матеріалами обласного управління Нацполіції, АТВ. Щедрували, водили козу, каталися на конях та ліпили вареники. У Недригайлові святкували Маланку. Усі охочі мали змогу відвідати садибу «Козацька Січ» і поринути в атмосферу народного гуляння. Відчула її і наша знімальна група. У середмісті Недригайлова, біля пам'ятника останньому кошовому отаману Запорізької Січі Петру Калнишевському, людяно і гамірно. Маланка – давнє свято. Споконвіку, щедрий вечір, коли відзначали пам'ять Святої Милані, українці збиралися разом, аби весело провести час. Традиційно водили козу, бажали один одному добробуту, здоров'я і гарного врожаю. Наступного дня на Василя засівали оселю і весь цей час дякували Богу за спасителя, який прийшов на землю, аби врятувати людей. Це дуже хороше свято. Мені подобається, і я співаю, і танцюю разом з онуком. Чудовий настрій.
Як і погода. Вітаємо всіх з Новим роком, з новим щастям. Бажаємо здоров'я. Сало і пиріжки приваблюють городян своїми ароматами. Недригалівським вечорницям вже 5 років, як і туристичному кластеру «Посулля», який започаткував народні гуляння. Ми хочемо відродити українські традиції, українську мову, більше додати радості людям, які живуть у нас на Україні, привити оту любов, яка була до нашої батьківщини України, до нашого українського одягу, до наших смачних вареників. До речі, вони у нас тут із сюрпризами. Якщо виберете з монеткою, то будете багаті цілий рік. Якщо виберете з перчинкою, то буде такий рік із перцем. Недригалівщина – край славетної козацької історії, багатої на традиції. Яскравий приклад – свято Івана Купала, на яке щороку з'їжджаються тисячі людей з усієї України. Такою родзинкою певні організатори мають стати недригалівські вечорниці. Такі різдвяні фестивалі, такі поки що невеличкі, але зараз ми їх розширюємо. З розширенням географії цих фестивалів, це і Константинів, це і інші населені пункти, де є визначені міста в нашому районі. Тому, я думаю, започаткована добра дуже справа, адже розвиток туризму – це інвестиції, це привабливість регіону. Це таке більш набагато більше жителів інших регіонів буде знати, де можна відпочити. Незабутній відпочинок готова подарувати усім відвідувачам садиба «Козацька Січ», що у селі Костянтинів. Неймовірні краєвиди, від яких захоплює подих, не єдине, чим дивує місцина. Екскурсії, пішки на конях – таке дозвілля відвідувачам особливо до смаку. «Шевроле Авео» – так жартома називає свій запряг Григорій Короткий. Аби підняти пасажирам настрій, чоловік доклав зусиль, прикрасив себе і улюбленого коня. «Молодець, може мене поцілювати, така умна кобила, додому довезе». Біля шинка послухати концерт збираються гості козацької січі. Пісні про Різдво, ще святкові щедрівки. Тут не обійтися без запальних танців. Село прикольно, інтересно. Енергетика така, хороша. Костянтинівка – не лише туристичний, культурний, але й духовний центр Недригалівщини. На території Козацької Січі височіє храм Успіння Пресвятої Богородиці. Майже 400 років на цьому місці проходять богослужіння. Відтак, енергетика тут і справді унікальна. Козацький храм поруч з автентичними вітряками. Аби гості їхали сюди звідусіль, попрацювали місцеві брати-підприємці. Для активного відпочинку молоді в рамках розвитку нашої території зробили таку садибу для того, щоб все-таки тут відбувалися традиційні наші українські свята. Це говорить про те, що вони на місці не стоять, вони потребують допомоги. Одне в рекламі і промоції, бо захід неймовірний, яскравий. Недригалів – це та скарбниця, яка може нам додати для Сумщини дуже багато вражень цікавих і натхнення. Запрошуємо на Недригалівщину і розвиваємо разом туризм. Зимові свята – ще один привід побачити Сумщину. Більше мандруйте та пам'ятайте, день, проведений у подорожі, інколи дає більше, ніж 10 вдома. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.